Бачити вас вкотре на шостому відкритті нашого різдвяного вернісажу. 2019 рік був особливий. За цей рік художники, наші місцеві художники, майстри народної творчості приготували дуже багато своїх робіт. Їх роботи розлетілися по Україні і по європейських країнах. Вони презентували нашу громаду на всеукраїнських, міжнародних і виставках обласного значення. Сьогодні це їх підсумок праці, великої праці. Ми тішимося, що саме різдвяний вернісаж започаткували наші місцеві художники, які ввійшли у спілку, творчу художню спілку «Розмай». Знаєте, наші картини в цьому році, вірніше, картини нашого художника, який входив до спілки «Розмай», сьогодні презентується в Америці, тому що Олександр Котвіцький проживає перший рік в Америці і він презентує культуру українського народу, нашу місцеву культуру, там далеко, аж в Америці. Але ми мали змогу бачити наші картини у прибалтійських країнах, у Польщі, звичайно, в Києві і по всій Україні. Ви сьогодні будете мати змогу побачити те, що презентували наші митці. Але, дорогі друзі, я хочу усіх вас привітати з великим-великим святом Різдвом Христовим, а йому передували свято Миколая і свято Нового року. Попереду нас чекає щирий, щедрий, багатий вечір, як ми кажемо, український Новий рік і, звичайно, щедрівки. В рамках відзначення новорічно-різдвяних свят ми приготували для кожного жителя громади безліч заходів. Щедрували і колядували, співали новорічні вітання по всіх старостинських округах нашої об'єднаної громади. І як підсумок цих свят, ви сьогодні будете свідками, ну перш за все, відкриття нашої картинної галереї в рамках різдвяного вернісажу і у другій годині на площі біля будинку культури імені Анатолія Точкевича розпочнеться масове гуляння, співоче гуляння, колядування, ви будете мати всіх наших творчих колективів об'єднаної громади. Але ви будете мати сьогодні унікальну змогу покуштувати справжню українську кутю. Тому обов'язково не розходьтеся, о другій годині ми розпочнемо, як то кажуть, другу концертну велику програму на подвір'ї нашого будинку культури. А наразі зі святом вас! Всіх вам гараздів і всякого добра на многі, на многі, на многі літа. Ну а зараз я з великим задоволенням до вітального слова запрошу людину, яка напротязі кількох років допомагає нашим творчим аматорським колективам, нашій школі мистецтв, нашим художникам. Це депутат обласної ради, це перший заступник міського голови пані Наталія Кукітко. Просимо вас. Дякую, Надія Богданівна. Доброго дня, дорогі друзі. Дозвольте мені від себе особисто, а особливо від міського голови Анатолія Олександровича Лужка, привітати вас зі всіма різдвяними і новорічними святами, яких ми вже відсвяткували, які до нас ще прийдуть. Щедрої вам коляди, віншування на добро, злагоду, сподівання, здоров'я, надію у новому році. Нехай Бог благословить кожну сім'ю, кожну дитину, кожну родину. Нехай ми з вами в новому році станемо ще заможнішими, добрішими, здоровішими. Нехай Бог пошле нам такої сили і наснаги, щоб ми перебороли всі негаразди, які є сьогодні, і, не дай Бог, у родинах, і в країні,
і жили в гарній, вільній нашій ленці Україні. Добра всім, здоров'я! У мене велике таке захоплення творчістю наших художників. Вони всі люди доволі таки скромні, доволі таки, скажімо, особливі. Тому велика шана і повага керівнику спілки «Розмай» пану Володимиру, всім художникам, які є членами спілки. Ваша участь завжди помітна. Мені дуже приємно те, що ви, можливо, одна з небагатьох громад, які допомагають розвиватися і які йдуть на презентацію наших робіт, наших художників. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати спілці «Розмай» за розфарбовані і розмальовані автобусні зупинки, які прикрашають нашу громаду. Незважаючи на те, що було різно багато перипетій, не всі задоволені визначеними місцями, не всі задоволені роботою конкурсної комісії, але всі відзначили участь наших художників у звичайному такому простому житті громади. Я, на жаль, ще, можливо, на мій сором, не була у вас у світлиці, яка щойно має, яка у вас є. Я все-таки хочу якось так прийти подивитися і більш детально познайомитися з тими роботами, з цією світлицею, яку ми відкрили, там, можливо, всі знаєте, де джерельце наше було колись. Тому я сьогодні художникам хочу побажати, окрім того, що сказано, саме головне, якогось творчого натхнення, душевного спокою, благополуччя. Тому що люба людина, яка творить, яка бачить світ по-іншому, вона є вже особливою. Говорять, що до талановитих людей при народженні Бог доторкається до голівки і даючи йому якийсь певний талант. Я, на жаль, не маю талантів не співати, не малювати, ну чогось до мене, видно, не доторкнулись. От. Але заздрю завжди тим людям, які вміють у житті щось гарно робити і вирізнятися цим споміж усіх. Добра всім, здоров'я, миру, добробуту і душевного спокою нашим художникам. Нехай сторицею повертаються ті сили і здоров'я, які вони витрачають біля кожного полотна. Дякую. Дорогі друзі, я зараз до кілька хвилин скажу, звичайно, винуватись до торжества, адже він біля себе згуртував плеяду наших місцевих художників, навіть не тільки нашої громади, але й всього району. І ось ви побачите там пізніше картини його творчої колеги із міста Новоград-Волинського. Це пані Тамара Ковтов. Рожко, перепрошую, Рожко. І тому пані Наталя теж сказала, що ми маємо сьогодні таку маленьку художню майстерню. Це дякуючи тому, що з розумінням міська рада поставилася до нашого прохання. В тій майстерні творчій, в цьому році там була резиденція Святого Миколая, ви були присутні, і ваші дітки бачили роботи, які красиві приготували наші діти до Різдва Христового, до Нового року. А наразі там будуть займатися дітки, які мають проблеми зі здоров'ям, важко їм підніматися на другий поверх в школу мистецтв, тому вони будуть мати змогу, дякуючи нашим художникам, займатися творчістю і розвивати її. І до слова я запрошую голову творчої спілки «Розмай» пана Володимира Карпчука. Ви знаєте, кожний рік і кожний рік випробування. Випробування дійсно. Бо є певний звіт про те, що люди роблять, творять і приносять красу в нашу громаду. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що спілка «Розмай», вона розповзлася ще ширше. І ми маємо невеличку таку групку славних кобіт, які собі там малюють, а потім виставили на загал те, що вони натворили. І я навіть не побоюсь цього, перепросив гарно,
і кажу, дайте мені, будь ласка, всі прізвища. Це Пилипчук Оксана, Галушкевич Кристина, Воробей Людмила, Куца Наталія, Шикера Галина, Пилипко Лариса. І зрозуміло, що вони це все роблять під рукою, дійсно вже видно майстра в нас, в громаді, пані Людмили Голуб'євської, виконувач Голуб'євської. Хочу звернутися зараз до заступника міського голови і депутата обласної ради. А будь ласка, ви бачите весь потенціал наш, да? І введіть, будь ласка, правило і виступіть з ініціативою, щоб виконком міської ради, депутати міської ради десятину сплачували як податок на творчість. Дивіться, громада підтримує. Бо тоді я вірю в те, що громада працює тоді не як промисловість, а тоді, коли дійсно є культура. Дякую абсолютно всім митцям, які долучилися до всього, і дякую нашому відділу культури і пані Надії Вожатюк, яка от, ну, як, я б не сказав би, там, курочка ляпа, але як от... Ні, то теж підходить. Ну, якби так. От, яка просто-напросто нас опікує і дає нам сили, наснаги і певно такого задоволення, ну, до руху вперед. Так що, долучайтеся. Чим більше креативних ідей в громаді, тим краще ми будемо завжди. Слава Україні! Дорогі друзі, ну, як підсумок, мусимо нагородити тих, хто того варте. Пані Наталі, ставайте біля мене, будете вручати все те, що ви підготували, а я буду зачитувати. Диплом відділу культури сім'ї, молоді та спорту Баранівської міської ради нагороджується художник-аматор за значний особистий внесок у суспільно-культурний розвиток нашого краю, активну творчу роботу і громадську позицію, примноження українських традицій, високий професіоналізм і популяризацію нашого поліського мистецтва. Ретьман Валентин. У зупинку зараз пан Валентин глядить внука. Ну, тільки я йому передам. І такий же диплом відділу культури нагороджується вихованець художнього відділу Баранівської школи мистецтв Корзунова Катерина. Надзвичайно талановита дівчинка, дай Боже їй здоров'я, вийде з неї професійний художник. Дозвольте оголосити подяки відділу культури сім'ї молоді та спорту Баранівської міської ради художнику-аматору Шекері Галині за значний внесок у розвиток культури та мистецтва Баранівської громади. Нашій художниці, яка дуже багато з дітками розмалювала автобусні зупинки, особливо починаючи з Гуди, завершуючи Глибочком. Мужчинські олені, яка дійсно працює саме з тими дітками, які вони будуть уважувати. Подяка оголошується художнику-аматору Ларисі Пилипко. Пані Ларисо, давайте поаплодуємо цій красивій жінці, такому гарному віці, яка, дякуючи своїй творчості, продовжує собі вік і дарує гарний настрій. Нагороджуємо художника, знаного художника, пані Людмилу Горкун-Голуб'євську. Дякую вам за те,
здається, майстер народної творчості пані Наталія Тодоренко. Що всі роботи пані Наталії, вони сьогодні є у складі всієї сувенірної продукції, яка делегація міської ради на чолі з міським головою возить по всіх країнах Європейського Союзу. Це наші міста-побратими, це наші ділові партнери. І дякуємо, хай ваші ручки не болять. І нарешті оголошуємо подяку майстру народної творчості, керівнику спілки «Розмай» Володимиру Кравчуку. Ви знаєте, що приємно, ну, ми ще до цього, але зараз в цьому залі є ще одна людина, яка пережила зі мною злети, можливо, падіння. Вона знає, як пахне фарба, як, можливо, смердить лак на всю хату. Ну, вам же, що вона пахне? Ну, пахне. Любочка, може тебе зняти? Я знаю, що це свято її, і ось тобі оцей ціпочок, щоб ти зв'язала мене з собою. Я тебе люблю. Я думаю, що ви всі пізнали музу його творчості. Це пані Люба, його дружина, пані Люба Кравчук. Дорогі друзі, і має бути приємна мить творчості. Її вам подарує студентка університету імені Івана Франка, без п'яти хвилин магістрантка, так? Буде видно, так? Це наша гордість, наша дорога акордеоністка Настя Тумицька. Thank you.
майбутній магістр української культури Настя Таруцька. Дорогі друзі, ну і зараз я хочу запросити наших двох художниць, викладачів школи мистецтв, пані Анна Тернувай і пані Олена Мощинська, і, звичайно, запросити директора школи мистецтв пані Юлію Айсман. Знаєте, здавалося, до вчорашнього дня якось так тихо пройшли новорічні свята, Коляда прийшла. До речі, мушу вам сказати, що з кожним роком зменшуються колядники, чи то лінуються на п'ятий поверх підніматися, чи то, можливо, не вивчили колядку. Але ті колядки, які подарувала вчора школа мистецтв всій громаді нашого міста, варті аплодисментів. Це вже другий рік поспіль школа мистецтв готує нам такі приємні миті Різдва Христового. Тому, дорогі наші колеги, ми вам щиро дякуємо за гарну працю, за подарований настрій, за хорошу коляду. Ми неодмінно сьогодні в другій годині почуєте всі виступи і дітей, і викладачів школи мистецтв тут на нашому майданчику. Пані Наталя, вручіть, будь ласка, особливіше діткам, які сьогодні нам тут подарували гарну новорічну пісню. Вручіть солодощі і деякі тут розумні ігри для дітей подібного віку, для нашим художникам, вони в час перепочинку зможуть пройтися мандрівкою по нашій Житомирській області. Ну ось, мабуть, наразі все. Зараз я запрошу всіх вас в залі передивитися кожен мистецький шедевр. Можливо, ви можете для себе і прицінитися, щось придбати. Про це ви будете говорити з нашими художниками. Одразу скажу, що виставка триватиме до 19 січня включно. Але ще раз повторюся, що у другій годині на площі для будинку культури імені Анатолія Пашкевича на вас чекають виступи, різдвяні новорічні виступи всіх творчих колективів нашої громади. Українська справжня кутя, і все, що до куті, ми все передбачили, тому ласкаво просимо і хочемо бачити вас. І є в нас ще один такий, така маленька мить для тих, як сказала пані Наталя Кокітко, кому Бог не дав малювати, доторкнутись. Ми неодмінно зараз з вами доторкнемося до тої красивої миті, до полотна, і намалюємо імпровізовану картину нашого дня сьогоднішнього. Не тільки, бо я теж не вмію малювати, ми з вами спробуємо. Я думаю, найпростіше, що ми можемо зробити, почнемо з ялиночки. А вже зірочки на ялиночки намалюють дітки, які ще себе не випробували, але, можливо, сьогоднішній день подарує їм таку нагоду, і вони на завтра, а особливо з вересня, попросять своїх батьків привезти їх до школи мистецтв, де на вас чекають оці талановиті митці-художники. Тому розполагайтеся так, як вам душа велить. І всього доброго. Будь ласка, 24.